Скасувати абонплату за транспортування газу почали засідання сесії з наболілого. На численні звернення громадян депутати адресували відповідне звернення до президента та голови Верховної Ради України. Крім цього, там є питання, щоб передати ті газотранспортні мережі, які знаходилися в державній власності, передані приватним газ «Закарпатгаз» або там «Чернігівгаз» і так далі, щоб їх забрати, передати у власність держави. Туди, звичайно, ми просто зменшимо плату, навіть держава має право. Не треба робити субсидії. Беріть і не беріть за від громадянина за доставку газу. Присутній на засіданні представник газового господарства обґрунтовувати рішення НКРІКП від 28 березня 2017 року відмовився. Утім, як і пояснювати сільським головам про підстави для опломбування газових лічильників державних установ та дворогосподарств. На підставі чого працівники газової служби йдуть опломбіровувати котли в приміщеннях в зв'язку з закінченням опалювального періоду. Будь ласка, надайте мені відповідь, який закон, закон. Внутрішні ваші інструкції мене не цікавлять, тому що я вам можу показати розпорядження сільського голови, яке забороняється робити, але воно, на жаль, розпространяється лише на сільську раду. Так точно, ваші внутрішні інструкції хай Шатило показує вам у своїх приміщеннях. Скажіть, на підставі якого закону ви йдете опломбіровувати котли? Закон мене цікавить. Немає ніякого. Дійсно, він підняв дуже важливе питання. Чому? Тому що осінню, коли підключення йде газових мереж, треба бігати, збирати різні документи. Коли відключати? Да, є розпорядження голови адміністрації про припинення опалювального сезону. Але це не означає, що треба газовикам ходити опломбовувати ці об'єкти. Відповідає сільська рада, чи садочок, чи школа. Є там керівники, які мають право опломбувати це і тримати своїми пломбами. Ну, звичайно, будемо створювати цю комісію, щоб потім осінню не мати ніяких проблем. Далі депутати внесли зміни до бюджету району на 2017 рік. Так, за рахунок перевиконання дохідної частини понад 318 тисяч гривень спрямують на забезпечення виплати заробітної плати територіальному центру соцобслуговування у селищі Кольчино, а це 260 злишком тисяч гривень, 20 тисяч на програму транскордонного співробітництва, решту на співфінансування проєктів. Добудову однієї котельні, недобудованої в школі в ЗОШ Горонді, і будівництво нової твердопаливної котельні в медичному закладі, це амбулаторія, також Горонди. Школу обирала область, а вже медичний заклад ми самостійно обирали в рамках того бюджету, який виділили, нам надали 740 тисяч гривень. Також депутати спрямували понад 1,5 мільйона гривень субвенцій з державного бюджету на відшкодування лікарських засобів. З 1 квітня держава там буде відшкодовувати рецепти кардіологічним хворим, астматикам і діабетикам. Мова йде про 957 препаратів, які жителі Мукачівщини зможуть отримати у 13 аптеках району. Виписуються рецепти лікуючим лікарем, сімейним або терапевтом. Я погашу цей рецепт і в аптечній мережі береться відповідний лікарський засіб, той чи інший, кому положено. Аптеки будуть виставлені на сайті департаменту охорони здоров'я і відділу охорони здоров'я у нас у районі після підписання договору сьогодні-завтра. Наразі механізм реалізації цієї програми на стадії розробки відділом охорони здоров'я Мукачівської райдержадміністрації.